Лише так, під покровом ночі, ризикуючи потрапити в об'єктив нічного ворожого дрону, ми прямуємо до захисників. Заїхати в день до них майже нереально. Днем більше вероятності, що можуть спалити. Дронів дуже багато, так? Так, дуже багато. За останній рік війна суттєво змінилася, кажуть артилеристи, нацгвардійці бригади «Рубіж». Якщо минуло літа вони могли сміливо працювати по ворогу в день, то нині росіяни цілодобово накривають наші позиції. Ну, питаються штурмувати. Артилерія дуже сильно працює у них, каби. Перед вами ви приїхали, каби прилітали недалеко тут. А зараз почастіше. Ну, не так, як зимою. Зараз вони активізувалися на всіх напрямках. З 21-річним навідником гармати ми зустрічалися минулої осені. Тоді він тільки-но починав опановувати артилерійську справу. Після строкової служби перейшов на контракт. І вже рік палить з гармати Д-44 ворожу техніку та живу силу. Постріл! Мені особисто вдавалося бліндажі БК підривати. По скупченню ворога працювали. Коли зміна у них була, працювали по важкій бронетехніці і міномети, по савушкам на заборону стріляли по гаубиці. Для захоплення Донеччини росіяни своїх ресурсів не шкодують. Підвозять нову силу, техніку, небо закривають дронами, авіацію та намагаються виснажити наші сили. Щодня на цьому відрізку фронту нацгвардійці відбивають по кілька штурмів. Стріл! В основному вранці. Спочатку артпідготовка, накривають щільним вогнем гради, стволка, може і каби. А потім починаються штурмові дії. Та найтяжче нині піхоті, кажуть бійці. Вони щодня стримують російську навалу, яка влаштовує хвилі штурмами. Окупанти спочатку відправляють на прорив лінії фронту колишніх ув'язнених, а за ними вже підготовлені бійці. Якщо перші відмовляються йти у наступ, то жити їм лишається недовго. Я вам скажу з того, що я бачив, що в посадці були випадки відмови йти на штурм, вже коли вони прийшли, скажімо так, лінії розмежування були на нулі, да, в сірій зоні, бачили випадки обнуління, тобто їх розстрілювали прямо в посадці. За ці роки ворог навчився воювати. І протистояти такому супротивнику вкрай складно, зізнаються бійці. І додають, як би тяжко не було, вони роблять все від них залежне, аби окупанти не пройшли далі. Бо більшість з цих захисників сюди прийшли добровільно і добре усвідомлюють, за що вони воюють. За свободу боремось, за те, щоб наші діди росли в вільній країні, не було ніякого тут гулагу, терору цього всього, щоб спокійно всі жили. Постріл! Олег Корнієнко, Олександр Бринза, Факти ICTV, єдині новини.